Шановний 5Б, продовжуємо обставину. Як Тузік сюди заліз? Швидко, легко, правно. Всі ці прислівники – обставина. Ми підкреслюємо штрих пунктиром. Ольга Дєєва записує відеоуроки разом із собакою. Вчителька викладає українську мову та літературу у Куп'янській школі номер 1. Наша задача – дотримуватись карантину, бути соціально свідомими. І тому, як вчитель, яка не змогла не бачити своїх учнів, вирішила придумати нові форми і методи. Такі уроки Ольга записує на дачі разом з чоловіком щовихідних від початку карантину. Я використала все те прекрасне, що побачила навколо. Це собачка, який лащився, Тузік, який зараз став просто прикладом для вивчення відокремлених членів речення. Це гіацинти, які розпускаються, крокуси, які вже трошки відцвітають, чесничок. Все це надихнуло мене на те, щоб дітям пояснити важкі теми в такий зручний спосіб. На прикладі цього гіацинта ми зараз повторимо особливості синтаксису. Отже, ніжний гіацинт – означення «підмет». Кожне відео приблизно 1,5 хвилини. Щоб записати його, Ольга витрачає зо 20 хвилин. Вже створила близько 15 уроків для учнів від 5 до 11 класу, каже Ольга. Беремо корінця часничку. Ми, якщо уявимо слово «п'ять», в родовому відмінку, кого чого немає, «п'яти», «п'ятьох». Ольга публікує відео на своїх сторінках у Фейсбук та Інстаграм. Це додаткові пояснення до тих завдань, що її школярі виконують дистанційно. Дуже сумуємо зараз за своїми учнями. Щодня готові надсилати їм такі відеопослання. Погляньте на цю вербу. Вона вам про щось говорить? Саме з такої верби. Лукаш вирізав сопілку, граючи на якій. Пробудив мавку від сну. Дітям не вистачає якраз частиночки душі. Коли вчитель говорить від душі, то й знання учень отримує теж від душі. Кожен із нас хоче доброти, хоче оцієї щирості, яка може подарувати природа. Весна навколо, весна все розквітає. Альона Рязанцева, новини на Суспільному, Харківщина.